Сполучені Штати лишаються країною найбільш враженою коронавірусом COVID-19. Нині там вже понад 800 тисяч інфікованих, понад 43 тисячі померли. Однак кількість заражених може бути в рази більшою. Такі висновки роблять науковці, які провели тестування на антитіла у Лос-Анджелесі. Вони кажуть, лише за умови масового тестування країна може почати поступово виходити з карантину. Про те, чи йде епідемія на спад. І загалом про ситуацію у США розкаже кореспондентка «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Рівень інфікування та кількість смертей за добу в епіцентрі зараження штаті Нью-Йорк продовжує зменшуватися. За останню добу померло менше, ніж 500 людей. Це найнижчий показник із початку квітня. Але місцева влада не поспішає ані робити висновки, ані знімати обмеження. Мер Нью-Йорка Біл де Блазіо скасував усі фестивалі, паради і концерти у місті до кінця червня, а губернатор штату дав старт масштабній кампанії тестування на антитіла. Ендрю Куомо каже, лише маючи цю інформацію, буде приймати рішення щодо поступового виходу з карантину. Ми будемо тестувати людей у цьому штаті, тисячі людей, аби дізнатися, чи вони мають антитіла. Це вперше нам покаже, який відсоток населення дійсно був хворий на коронавірус і нині має принаймні короткостроковий імунітет. Однак науковці попереджають, нині тести на антитіла не гарантують, що людина має імунітет до вірусу. Такі більш досконалі тести наразі лише в розробці. Однак знати справжні масштаби пандемії теж дуже важливо. Показовий приклад – дослідження Університету Південної Каліфорнії. Науковці провели репрезентативне тестування на антитіла в окрузі Лос-Анджелеса. Тестували 800 людей. Понад 4% отримали позитивний результат. Це значить, що інфікованих у 8-мільйонному Лос-Анджелесі може бути набагато більше. Наразі підтверджених випадків лише 13 тисяч. Якщо порівняти отримані дані із кількістю підтверджених випадків у Лос-Анджелесі, це значить, що справжній рівень інфікування, згідно з результатами цього дослідження, у 40 разів більший. Це може бути ще одним підтвердженням того, що ледь не половина хворих на COVID-19 не мають симптомів і є небезпечними переносниками вірусу. Професор застерігає, нині епідемія лише на ранньому етапі. Дослідження показало, ми маємо продовжувати моніторити цю епідемію, зокрема проводячи тести на антитіла. Нам треба взяти до уваги ці дані і відповідно змінити розрахунки на майбутнє, коли більше людей будуть інфіковані, і використати нову, кращу модель із точнішими розрахунками, аби приймати рішення щодо того, як далі впоратися з епідемією. Поки науковці наполягають, що Сполучені Штати можуть почати виходити із карантину лише за умови масового тестування, не менше 500 000 тестів на день, деякі штати за директивою Білого Дому вже почали скасовувати обмеження. У Флориді відкрилася частина пляжів і натовпи людей не забарилися. Техас планує цього тижня відкрити парки і крамниці. Губернатор штату Джорджія дав наказ вже з п'ятниці відкрити спортзали, перукарні, масажні салони. А з наступного понеділка – кінотеатри і ресторани. На цьому тлі президент Трамп оголосив про наміри тимчасово призупинити імміграцію до Сполучених Штатів. Напередодні у Твіттері він заявив, підпише виконавчий наказ, аби захистити робочі місця для американських громадян. В деталі плану президент не вдавався. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV.